перед усіма нами сьогодні складний і дуже відповідальний історичний період. Багато в чому це доленосний період нашої країни. І я переконаний, що лише чітка визначеність і цілеспрямованість приведе Україну до перемоги і повернення до мирного життя. А ще наша єдність і згуртованість, як всередині країни, так і на міжнародній арені, так і в боротьбі з спільним ворогом. Ви знаєте, нещодавно хтось з моїх колег-спікерів зауважив в розмові, що, відчуваючи силу, Путін жорстко розправляється з опозицією, чим продовжує кидати виклик усьому світові. На що я відповів йому, що єдиною справжньою опозицією цьому диктатору і тирану є український народ.